Телеканал КРТ представляє. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі. З вами програма ТБУ «Топ-блогери України» і я її ведучий Тарік Назалешко. Сьогодні до мене в гості долучається Михайло Чаплига. Політичний аналітик, анархіст. Вітаю, вітаю. Ну, ми так зараз користуємося скайпом, да? Тобто ми прийшли в ці чудові часи, коли вже люди будуть відокремлені друг від друга. І підходимо до тих часів, коли собака – не розкош, а средство передвіження. От знаєте, 6 квітня сьогодні. Посилені заходи антикоронавірусні. До чого це йде? От таке обширне питання. Я думаю, що це йде до політичної диктатури, це йде до поліцейської держави, тому що дійсно, можливо, у разі якоїсь певної епідеміологічної небезпеки, дійсно, варто застосувати норми Конституції, закону про правовий режим надзвичайного стану, але тоді треба було б, щоб РНБО зібралося, оцінило ситуацію, дало рекомендації президенту, президент написав відповідний указ, де вказав би, які права і свободи, чому і на який термін можуть бути обмежені. Після цього це повинно бути обговорено в парламенті, і відтак парламент мав би запровадити або не запровадити такий надзвичайний стан. Тобто ви натякаєте на тому, що, я перепрошую, натякаєте на те, що, в принципі, ті вимоги, які зараз ставить перед нами наше керівництво, вони не зовсім правомірні, я так розумію. Тобто надзвичайна ситуація і надзвичайний стан – це, в принципі, дві різні речі, як кажуть в Одесі. Тобто ми можемо трохи ставитись так условно до того, що нам зараз пропонують? Абсолютно ви праві. Надзвичайна ситуація, щоб ви розуміли, це коли у вас в селі прорвало каналізацію. Оце надзвичайна ситуація. Відтак вводяться певні обмеження. Не ходити по каналізації чоботами, не виходити з дому, не нюхати те, що розлилося. Оце надзвичайна ситуація. Надзвичайний стан – це є режим, правовий режим надзвичайного стану. Це те, що регламентується законом і Конституцією, і єдина умова, коли дійсно можуть бути обмежені ваші права і свободи. А в умовах надзвичайної ситуації нічого у вас обмежувати не можуть. Більше того, ну, давайте роз'яснимо глядачам, що взагалі має місце бути. Значить, по-перше, в нас немає санітарно-епідеміологічного, головного санітарно-епідеміологічного лікаря, ну, як в нас його називають. У нас є заступник міністра, пан Ляшко, який призначений на посаду головного санепідлікаря в незаконний спосіб. Тому що чітко є вимога закону, хто і як може бути туди призначений. Друге, в нас немає карантину, тому що карантин можна ввести виключно на підставі того, що вирішила СЕС, санітарно-епідеміологічна служба, якої в нас не існує вже досить давно. Її не відновлено. Більше того, карати вас поліція може за статтею Кодексу про адмінправопорушення 44-3 виключно за те, що ви порушуєте норми санітарно-епідеміологічні, які в нас не існують з 1 січня 2017 року. Тобто все те, що на сьогоднішній день відбувається в країні, це повний правовий безпреділ. Просто вас беруть, що називається, ну, по безпреділу, от, і намагаються залякувати. В принципі, поліція, уряд, а також депутати влади не особливо і маскуються. Вони прямим текстом кажуть, що це незаконно, незаконно. І дійсно йде залякування, тому що вони розуміють, що ввести надзвичайний стан, вони на себе такої відповідальності не візьмуть. Для цього нема ані підстав, тому що для того, щоб ввести подібний надзвичайний стан, необхідно, щоб СЕС, якої немає, сказала, що в нас перевищений епідемпоріг. А епідемпоріг в нас для ОРВІ складає 191 тисячу інфікованих громадян, а в нас навіть тестів стільки немає. Тобто фактично все це, що відбувається, це правовий безпреділ. І в мене, ну, дійсно єдине зауваження до всіх тих, хто співав «Славдя України», душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Поки що вас тут влада залякала 17 тисяч гривень,
От, ну і власне вже про душу тіло і не говорю. От а я що перепрошую, ви там готові за свободу покласти, невідомо. Я от якраз хотів би звернути на увагу на те, що ви написали в Фейсбуці. От мені дуже сподобалося. Я б хотів би, щоб ви так розкрили. Ну, в принципі, зачепили цю тему, але більш глибоко її розглянули. От, давайте я там першу частину прочитаю для наших телеглядачів. Требування від поліцейської міліції. Поліцейської міліції. Мені дуже сподобалось. Носіть з собою документи, аналогічно требуванню гражданам носіть з собою презервативи для удобства насильника. Гражданка. А тепер розкрити цю ідею. Що ви мали на увазі? Дійсно, у нас наш єдиний кодекс, здається, єдиний, який лишився ще в наслідство від СРСР, це кодекс про адмінправопорушення. І весь дух цього кодексу, він такий СРСРовський. Знаєте, нас декомунізували пам'ятники Леніну, а кодекс лишився. І вічна проблема в нас, є дві величезні проблеми, з якими ми боролися ще коли я був в Офісі Уповноваженого з прав людини. Перша проблема – це коли поліція або міліція, там, ну, правоохоронні органи, зловживали правом на 3 години затримати особу для встановлення особи. І друге, це коли у нас в законодавстві є такі пункти тощо, інше, або інші не заборонені законом, або передбачені законом. Тобто відкриті норми, які давали можливість ну, для лихих на руку можновладців робити тут все, що хочеш. Стосовно документів. Звичайно, що ви можете вдягти не ту куртку і вийти, і бути в святій впевненості в тому, що у вас є документи, вийшли, а документів при вас немає. Що робити? Нічого, не панікувати. Тому що Конституція і закони не вимагають від вас мати при собі ані паспорт, ані там труси на діті, або ще щось. Це можете вирішувати виключно ви. Поліція вимагає від вас, щоб ви мали при собі паспорт. Навіщо? Для того, щоб скласти на вас протокол на 17 тисяч. Чому? Тому що для складання протоколу їм необхідно встановити вашу особу. От вони і кажуть, знаєте, як оце я рекомендував гражданкам, носіть презервативи для того, щоб улегчити роботу тим грабителям і насильникам. От, так само і поліція просить носити документи, щоб їм було проще встановити вашу лічність і вимагати з вас 17 тисяч гривень. От, а якщо у вас немає документів, то що? А нічого. Встановити вашу особу вони не можуть. Відтак скласти протокол одразу вони теж не можуть. Єдине, що вони можуть, руководствуючись старим Совєтським кодексом, вони можуть вас на 3 години в поліцейський участок відвести. О! А тут починається саме цікаве. Із вашого дозволу я зацитую, тому що багатьом громадянам це буде важливо. Зацитую, якщо мене видно, видно, бо я тут просто включив собі підказку, щоб я не ввів нікого в оману. Зараз, секундочку, відкрию, що в мене трошки тормозить. Ага, є. Значить, дивіться. Кодекс, значить, відповідно про адмінзатримання. Да? Якщо вас, ну, до вас застосовують адміністративне затримання, то відповідно повинні скласти протокол, в якому зазначається дата і місце його складення, посада, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка складає цей протокол, відомості також про особу затриманого, тобто про вас, час та мотиви затримання. Хочу підкреслити, що протокол підписується посадовою особою, яка його склала. І, до речі, це головна проблема, дуже часто цього не відбувається. А також затриманим, тобто вами. Вони вам знадобляться в суді, а суди, до речі, дуже часто стають на сторону громадян. Крім того, дуже важливо, що вам повинні роз'яснити ваші права. Це повинно бути зафіксовано в цьому протоколі. Вони повинні повідомити вторинну БПД, безкоштовну правову допомогу, тобто вторинну ланку, яка зараз на карантині, до речі, і дуже цікаво, як вони це повідомлять. Це повинно бути зафіксовано також в протоколі. Крім того, хочу нагадати, що ви можете написати в протоколі, що відповідно до статті 60 Конституції ви розказали поліцейським про те, що вони, що ніхто в цій державі, ані ви, ані вони, не зобов'язані виконувати завідомо неправомірні наказів там, і так далі, розпоряджень. От, вважаєте, що поліція вимагала з вас хабар, тому що вони залякували вас 17 тисячами гривень. Відтак просите розібратися в цьому внутрішню службу їхньої безпеки. Крім того, хочу нагадати, що відповідно до 39 статті Конституції ви маєте право на мирні зібрання, а відповідно до 64 статті Конституції обмежити це ваше право можна виключно на підставі надзвичайного стану.
мирне зібрання може бути у будь-якій формі. Більше того, роз'яснення Конституційного суду говорить від 2001 року, говорить про те, що носить виключно це зібрання повідомчий характер. Відтак не регламентується, оскільки немає закону, форма і як ви повинні повідомити. Ви можете повідомити про ваш одиночний протест або одиночне зібрання, або про те, що ваша група там зібралася. Можете повідомити прямо на місці працівника поліції про те, що у вас відбувається відповідно до 39 статті Конституції мирне зібрання. Його заборонити не можна. Вам це знадобиться в суді. Можете це вказати так само в протоколі. От скажіть мені, скажіть, будь ласка, ну я отак не можу зрозуміти. Тобто, ну я розумію, що те, що зараз відбувається, воно не до кінця відповідає Конституції України. Це, м'яко кажучи, не до кінця. І все ж нам по телебаченню наше керівництво розповідає, що от саме так ми маємо себе поводити. Вони це роблять від того, що вони просто, може, не до кінця розуміють саму структуру держави, закони держави. Чи це зловмисно зроблено? Я думаю, що це зроблено зловмисно. Вони прекрасно розуміють незаконність своїх дій. І дуже часто в своїх ток-шоу вони проговорюються про це. У своїх виступах і коментарях вони чітко кажуть про те, що вони розуміють незаконність і неконституційність того, що роблять. Проте, я вам поясню просту ситуацію. Коли закриті границі і вони не можуть виїхати в свої будівлі там, в Швейцарії, в Італії, там, не знаю, на Мальорку кудись. Вони не можуть туди поїхати, і вони змушені бути тут. Вони оце, дуже перелякані. Я перепрошую, от на секунду, на хвилиночку хочу. От я хотів би навіть звернутися знов до вашого Фейсбуку і прочитати те, що ви написали теж сьогодні. У вас натхнення дуже величезне було. От написали «Власті карантин». Пытаясь установить полицейское государство, власть закручивает гайки, украв предварительно болты. Чем жестче ограничения на въезд их стран, где живут и проживают представители украинской власти, тем страшнее украинской власти в собственной стране и тем жестче карантин. Я думаю, ви це саме хотіли нам про це зараз розповісти. Розкривайте, будь ласка, тему. Дивіться. Річ в тім, що раніше вони могли втекти на лікування, на проживання, куди завгодно, до себе додому. Вони живуть не в Україні. Тут вони просто заробляють на нас. Тепер, коли кордони закриті, вони змушені лишатись тут, в своїх усадьбах, гесієндах, сидіти собі, знаєте, в них є там галявинки, ліси, прибережні зони, річки, моря, в них все, що хочеш є. Тільки ми сидимо в маленьких квартирах, розумієте, і боїмося вийти з хати. І вони нам розказують про те, що ми маємо сидіти на карантині. Да, в них є подушка безпеки, вони 200 років можуть прожити, не виходячи з хати, бо в них є власний ліс, точніше наш ліс, який вони віджали. В них є свої галявинки, в них є свої там річки. Єдине, чого вони бояться, що їхні служниці, їхні водії, ті, хто займаються з їхніми дітьми, вони ж прості люди, вони ходять по магазинам, вони ходять по вулицям. Вони дуже бояться, що через те, що ми будемо ходити по вулицям, заразяться їхні водії, їхні там ці прибиральниці і так далі. І тим самим заразять їх на своїх гасієндах. Тому вони вирішили всю чернь в нашому ліце позакривати по хатам для того, щоб себе убезпечити. От, власне, що відбувається. В незаконний, в неконституційний спосіб. Але які можуть бути наслідки? От я хотів би зараз звернути увагу на те, що мер Запоріжжя, наприклад, він порадився зі своїми юристами і вирішив, що сьогодні, 6 квітня, він запустить весь громадський транспорт, не дивлячись на те, що Міністерство охорони здоров'я радило цього не робити. Ви правильно сказали, це дзвіночок. Ви правильно сказали, радило. Міністерство охорони здоров'я в даному випадку може тільки радити. Тому що в нас є Конституція, і в нас є центральна влада і місцеве самоврядування. Воно, до речі, там всі там багато норм, які там видає Кабінет Міністрів, носять рекомендаційний характер для органів місцевого самоврядування. Відтак, місцеве самоврядування може самостійно встановлювати, якщо вони не хочуть допустити монополію торгівців оцих оптовиків в супермаркетах там, і торгових центрах, і хочуть дати можливість власним мешканцям, членам громади, право на конкурентну продукцію, тобто вийти на ринки, де вони мають меншу загрозу заразитися, аніж в закритих супермаркетах, вони можуть відкривати ринки. До речі, хочу нагадати, що в Німеччині
Не заборонено ходити по паркам, особливо родинами. Навпаки, це привітствується, тому що здоровий спосіб життя та вітамін D3, який вони отримують на сонці, це плюс для здоров'я громадян. Єдине, що забороняється, ходити просто великими компаніями, не сім'ями. І то не забороняється, а поліція роз'яснює, чому цього не треба робити, і сприяє тому, щоб люди не збирались докупи. Тобто це не репресія, а пояснення і стимулювання того, щоб громадяни ходили на свіже повітря, в парки, але родинами. Те саме відбувається в Британії. Навпаки, в Британії дозволяють і заохочують людей ходити в парки, на прогулянки, на свіже повітря родинами, дотримуючись при цьому якихось засобів власної безпеки, тобто відстань, дистанцію, щоб тримали, щоб якщо спілкуються, маски мали. І тут поліція веде роз'яснювальну роботу, а не виписує по 17 тисяч гривень штрафи. От тому я ще раз кажу, що в даному випадку в нас просто місцеве самоврядування повинно зрозуміти власну суб'єктність. Ну от хотілося б звернути увагу, ви сказали зараз 17 тисяч гривень, тобто якщо дійсно цей репресивний апарат запрацює і будуть знімати з нас 17 тисяч гривень. Звідки взялася така сума? Просто я хотів би нагадати, що в принципі на даний момент Україна – це сама бідна країна Європи. Ну, рахується. На жаль, так сталося от за останні 6 років. Звідки така сума? 17 тисяч гривень. Я впевнений, що не так багато людей будуть навіть здатні сплатити такі гроші. Ну, дивіться, давайте візьмемо буквально вчорашній чи позавчорашній випадок, який стався в Чернівцях. Там, де кримінальний авторитет, його розстріляли, а потім вся його бригада під дулом вкинула його в лікарню, а потім вийшли з машини, оцепили лікарню і так далі. Ви думаєте, поліція склала на них протоколи за те, що вони без масок з автоматами там стояли? Ні? Ні. Наша поліція Авакова вміє тільки складати протоколи на бабушек, на тих, хто на велосипедах здоровий спосіб життя веде, на спортсменів і на тих, хто гуляє по паркам. Оце правда життя. Звідки взяли? Зі стелі взяли. Напевно, в них там один обід 17 тисяч, і вони подумали, що вартість одного обіду для них. Ну, і це буде для громадян України невеличкою сумою. От, тому що абсолютно неспівмірні штрафи. Наприклад, водіння п'яним за кермом, штраф, здається, 10 тисяч, якщо я не помиляюся. А в нас тут за неправомірну вимогу штраф 17 тисяч. Більше того, сьогодні я прочитав ще дуже цікавий вислів заступника міністра, посадової особи, заступника міністра Антона Геращенко. Сьогодні група осіб намагалася скористатися 33-ю статтею Конституції правом вільно пересуватися територією України і пройти на гідропарк. Їх зупинила поліція. Вони розказали дуже чемно поліції про незаконність їх дій, мотивуючи це 60-ю статтею Конституції. Тих, хто головних, скажімо так, затримали, здійснили адміністративне затримання. Будемо слідкувати, до речі, за тим, наскільки буде порушено купу прав при цьому і наскільки буде адекватно складений протокол про адмінзатримання. Так от, двох осіб взяли і після цього, пише Антон Геращенко, повідомляє, що ці особи заплатять 17 тисяч гривень штрафу. Хочеться нагадати заступнику міністра Антону, посадовій особі, що заплатять вони чи не заплатять, вирішує не заступник міністра Авакова, а вирішує суд. І більше того, подібні слова публічні посадової особи заступника міністра свідчать лише про те, що в нас начебто немає незалежного правосуддя, оскільки вже заступник міністра вирішив, що хтось щось заплатить ще до винесення рішення суду. Це для того, щоб потім звернулися ці громадяни в Європейський суд з прав людини про те, що в нас немає незалежного правосуддя і права на справедливий суд. Говорю це для того, щоб ви зрозуміли, що на сьогоднішній день посадові особи займаються виключно залякуванням, розуміючи неправомірність своїх дій і невідповідність Конституції і законам тих речей, які вони сьогодні ухвалюють і якими нас залякують. Ну скажіть, а якась протидія така громадська, вона може існувати, якщо це дійсно те, що робиться з боку влажоможців, якщо це дійсно неправомірні речі відбуваються, що робити нам, пересічним громадянам України? Вірити в Конституцію і в себе. Це те, що я можу сказати. Чи вивчати Конституцію, щоб вона від зубов відскакувала, як то кажуть?
Да, нарешті, знаєте, в свій час, коли я зайнявся профспілковим рухом, мені всі казали, та, це нікому не цікаво і так далі. А потім Бог послав мені Мілованова з Гончаруком. І після того, як Бог послав мені Мілованова з Гончаруком, даруй їм Боже здоров'я, всі дізналися, наскільки важливий трудовий кодекс, а особливо зараз, наскільки він важливий. Всі зрозуміли, наскільки важлива колективна форма захисту і профспілки. Тому тут я відчуваю якраз позитив. Тому що ми не цінуємо те, що в нас є, а цінувати починаємо тоді лише, коли втрачаємо. Так само і Конституцію. Ніхто її не цінував і ніхто про неї не думав. А коли ми починаємо її втрачати, оце, можливо, шанс для нас всіх зрозуміти, що в нас є Конституція. Та Конституція, яку в свій час писав ще Михайло Сирота, з яким працювати. Конституція, яка була, до речі, в свій час, до того, як її почали правити, однією з найкращих в Європі. Так от. Що можна зробити? Можна робити флешмоби і стартапи. Наприклад, користуючись 39 статтею Конституції, можна зробити єдиний по Україні сервіс, де ви, наприклад, реєструєтесь і кажете, сьогодні у Запоріжжі наша група там, з 20 осіб хоче провести пробіжку, від, ну, звичайно, що засобами там, власного убезпечення, ну, ми ж не самовбивці, от, провести пробіжку в парку, наприклад, з 12 години до 2 години дня парку такому-то. Подаємо цю заявку. Після цього автоматично генерується заявка до органів місцевого самоврядування з повідомлення про те, що ми плануємо там такий-то плануємо провести мирне зібрання у формі пробіжки по парку, значить там з такого-то по такого-то часу. Потім за годину до цього надсилаєте електронною поштою, надсилаєте цю заявку до місцевого органу самоврядування, роздруковуєте собі і вперед здійснювати пробіжку на підставі 39 статті Конституції. Ніхто і ніяк не може вас зупинити і перешкоджати. Тому що, відповідно до 39 статті Конституції, заборонити вашу форму мирного зібрання можна виключно на підставі рішення суду. Крапка. Дуже дякую. Дуже дякую за ці поради. Я сподіваюся, вони дуже допоможуть нашим телеглядачам. Михайло, я дякую щиро за відкриту і розумну розмову. Дорогі друзі, ну а ми в рамках нашого громадського опитування продовжуємо цікавитись думками наших відомих блогерів. І давайте подивимося, що вони нам сьогодні такого розкажуть. Топ-блогери України. Давайте немножко розслабимося. Тоже на тему коронавіруса, але, знаєте, мені понравилась ця зарисовка. Зажились. Тепер я сама мою себе голову. Ну ничего, у меня руки не из задницы растут. Алло, Зеленский? Відміняй карантин. Я кажу, відміняй карантин! Шо сталось? Голову начали люди мити самі. Да? Самі. Угу. Дожились. Это здорово, что у некоторых людей остаются силы шутить, но не у всех. Вот, например, парень из Херсона, юрист из Херсона, у него сил шутить нет. И я думаю, что вот таких, как он, большинство. Любимый президент Украины, я голосовал за вас, точнее, голосовал против Петра. Я поддерживаю Снежану Егорову абсолютно в этом. Подскажите, как дальше жить? Вы сказали сидеть дома. А за что сидеть дома? Нас лишили работы. У нас ничего нет. Вы показываете по телевизору звезд, у которых ну, достатки денег, скажем так. Мне через день, через каждые, грубо говоря, 40 минут, полчаса звонят из банка. Я брал кредит. Он там много чего рассказал в своем обращении и много чего пожелал Зеленскому. Но слова о том, что вы собираетесь взимать штрафы за отсутствие масок и тут же эти маски людям не даете, ну, по-моему, это слова прямо в цель. Правда, 255-я постанова, в которой ужесточаются меры по борьбе с коронавирусом, предусматривает возможность выходить в самодельных масках. Ну, например, берешь чистый носок, обязательно чистый, хотя для Зеленского можно и грязный, да, и вот так вот его вокруг лица, что ли, наматываешь, и что это будет вот как бы тоже считаться за маску. Бред какой-то. Впрочем, бреда в нашей стране действительно много. Вот смотрите, весь мир вроде как борется с коронавирусом, рассказывая о том, что это очень-очень-очень серьезная проблема. Те, у кого есть возможность, пытаются помочь тем, у кого совсем
плохо. Например, та же Российская Федерация недавно направила самолет даже в Соединенные Штаты Америки. И параллельно страны, которые страдают от санкций. Это не только Российская Федерация, это Венесуэла, например, это Куба, это Иран, в котором от коронавируса, ну, вроде как от коронавируса, умерло почти 3000 человек. Вот они обратились в Организацию Объединенных Наций с предложением как бы прекратить действие санкций, когда на всей планете вот сложилась такая кризисная ситуация. И вроде с этой позиции даже согласился генеральный секретарь ООН. Но генеральный секретарь ООН это всего лишь клерк, да, который ведет определенную работу, но он не принимает решения. Решения принимают более широким кругом стран. И вот эти широкий круг стран провалил предложение России и других стран, страдающих от санкций, снять эти санкции. Украинская дипломатия тут же поспешила объявить это своей победой. Наша позиція полягає в тому, що немає жодного виправдання маніпуляції з ковідом для того, щоб просувати тему скасування санкцій. Всі існуючі санкції, в тому числі Європейського Союзу, в тому числі односторонні санкції, вони жодним чином не є перешкодою для того, щоб надавати гуманітарну допомогу. И не является препятствием для того, чтобы получать гуманитарную помощь, что характерно, Соединенные Штаты Америки блокировали эту резолюцию, точно так же, как Европейский Союз, после того, как уже получили помощь от Российской Федерации. Сколько русских учат вот на примерах, на негативных примерах, что услуга оказанная, услугой не считается, и каждый раз наступают на эти грабли. Уже несколько сот лет. Не нужно оказывать услугу наперед, нужно обещать, вот как американцы. Кстати, знаете, что сказал Международный валютный фонд относительно того кредита, которым Зеленский мотивировал депутатов проголосовать за продажу земли. Помните, это 10 миллионов, может больше. Международный валютный фонд сказал, что да, 10 миллионов, мы откроем вам кредитную линию и, может быть, даже до конца года дадим вам денег, ну, где-то так с половиной, то есть 5 миллиардов. И то не факт. Ну и нормально, и добились всего, чего хотели. А вот русские сразу дали, а потом чего-то хотят. И не добились того, чего хотели. Европейский Союз має продемонструвати єдність, тому що частина плану ковідного Російської Федерації – це запровадити вірус ковіда в Європейський Союз і тим самим його розвалити. Забыл, кстати, представить этого смешного персонажа, который утверждает, что Россия, оказывается, запустила всю тему с коронавирусом в Европе, чтобы Евросоюз развалился. Вот так вот. Это Кислица, представитель Украины при Организации Объединенных Наций. Гнать, конечно, таких представителей в шею. Хотя кто ж его погонит? Премьер-министр еще хуже. Вводится обовязковая обсервация всех, без выключения, осіб, які прибувають в Украину термином на 14 дней. Этот товарищ очень похож на Яценюка и тоже премьер-министр, теперь наконец-то ввел карантин для тех, кто въезжает. Это после того, как к нам въехали сотни тысяч людей из Италии, из Польши, там, из других, из Испании тоже. Вот теперь можно, да? Когда 1 200 000 человек въехали в Украину, вот теперь можно. Забороняється пересуватись по улицях більше, ніж двоє осіб, за виключенням осіб, які супроводжують дітей. И это еще режим лайт. Вот тем, кто старше 60, для них вообще вводится режим круглосуточного домашнего ареста с возможностью выйти за продуктами или в аптеку, но не далее, чем на 2 километра. И, конечно же, взяв с собой паспорт, и, конечно же, напялив на себя маску, и, конечно же, масса, в общем, там условностей нужно выполнить, но, по сути, это домашний арест. Людей без суда и следствия просто посадили под замок. І це не все. Уряд також закликає вас, шановні українці, утриматись. Хоча погода закликає бути на природі, але утриматись від шашликів, від прогулянок парками, від масових місць відпочинку на найближчі 3, може 4 тижні. Це насправді допоможе нам уникнути той ситуації, яка є в інших країнах. А ви на календар смотрели, какое сейчас время года? Сейчас весна, сейчас весенний авитаминоз, ослабление организма. Нам требуется витамин D. Витамин D – это солнечные лучи, прямые солнечные лучи, не через стекло. Кого это волнует? Возможно, их это и волнует. Возможно, все эти мероприятия на самом деле имеют своей целью не сохранить здоровье и жизнь украинцев, а наоборот, так сказать, прорядить поголовье. Ну, потому что я вот смотрю на Шмыгаля, и я сравниваю с другим человеком, который руководит, правда, не правительством, а страной чуть севернее нас. Слушайте, ну, а чего мы будем запрещать?
Это вообще не наш подход и не наша концепция. Если бы мы ввели, как нам тут некоторые предлагают, карантин и комендантский час, вот нас завтра посадили в квартиры, закрыли. По 5 человек, там семья, по 6, по 7, может, человек. Как там Лукашенко называли? Последний тиран Европы. А вот последний тиран Европы говорит, да ну не можем мы людей под замок посадить. Не можем, потому что это навредит этим же людям. Этот коронавирус распространяется в течение нескольких часов среди всех семей. И если ты был один, ходил по воздуху, дышал, на ногах переносил коронавирус, ты завтра в этой затхлой квартире передашь этот вирус всей семье. Нас всегда учили, и вас тоже. Когда человек заболел остро-респираторное заболевание, в этот период на улицу продышись, детишек вывези в лес, в парк куда-то и прочее. А тут загони в квартиру и закрой. Это вот как раз те мероприятия, которые вводит наше правительство и против которых выступает президент Беларуси Александр Лукашенко. Ну, конечно, каждому лично нести ответственность за свое собственное здоровье и, конечно, каждому принимать решение, кому мы верим больше. Вот Шмигалю, например, Зеленскому или, может быть, Лукашенко. Тут немає табу. Дорогі друзі, з вами була програма ТБУ, топ-блогери України. Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Всього вам найкращого. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.